Поїздкою до поліцейського відділку закінчилася зустріч із виборцями кандидата в мери Москви Олексія Навального. Там начальник відділку пригостив опозиціонера яблуком із власної дачі і відпустив. У російській столиці Навальний провів першу анонсовану зустріч із прихильниками. Раніше час та місце таких зібрань ретельно приховували. За різними оцінками, на захід прийшло від 3 до 10 тисяч людей. ОМОН забрав опозиційного кандидата одразу по закінченню виступу. Ще на 10 людей склали адмінпротоколи за дрібне хуліганство та перебування в громадському місті у нетверезому стані.